гарна музика та неймовірна атмосфера. Кам'янець-Подільський вже всьому перетворився на справжню музичну республіку, яка об'єднала тисячі шанувальників фестивального руху з України та з-за кордону. З Дніпра. Сам з Краматорська, і я виїхав влітку, а приїхав восени. Канів, це Черкаська область. Місто Фастів. Yeah, I'm from Germany. It's a great festival. Я приїхав з Києва. Ми із Харкова. Ми їхали в плацкарті з парнями. Вони такі забористі, а ми їх побачили на сцені от недавно. Да, оцінили. Юркеш, Детач, Джинджер, Антитіла, Без обмежень. Протягом трьох фестивальних днів на кількох сценах відіграли кілька десятків виконавців. Тож на Республіці 2017 кожен обирав собі музику до смаку. Антоха МС. Джинджер, Без обмежень, я його чекаю. На Шумацький шлях. Гурт Шумацький шлях. Третій раз граю. Ну, на головній сцені вперше, тому дуже круто. А запалював натовп республіканців незмінний ведучий фесту «М'яч». Я і Жуковська починали з фестивалю «Республіка», тому що ми вже на той період часу, коли розпочиналася «Республіка», це 2011 рік, ми вже працювали на багатьох фестивалях, і ми показували, як мають працювати ведучі на фестивалях там в екстремальних умовах, під час спеки, дощу, там снігопаду, будь-чого. Фестиваль «Республіка» – це завжди місце творчості, свободи та різноманіття, особливо музичного. Ось на сцені, прямісінько у фортеці, публіка шаленіє під музику жіночого інді-поп-тріо «Пані Валькова». Часом готується закривати перший день фесту лідер вінницького гурту «The Hypnotunes». Контрабас – це найкайфовіший та найчоловічніший інструмент. Дуже раді, що ми приїхали і сьогодні будемо закривати цю сцену. А на головній сцені на валах люди релаксують під ніжну музику львівського гурту «Один в каное». А ще «Республіка» – це дійсно особливий фестиваль, бо ж коли іще вам випаде нагода заночувати у підніжжя фортеці та послухати улюблених музикантів просто неба. До того ж, серед таких декорацій, до яких приклали руку і люди, і сама природа. Купа вражень, купа всього. Скільки буде спогадів, тим більше я надію, що я доживу до останнього дня. І все буде добре, тому всім гарного настрою. Я дуже щаслива, що ти потрапила. Перша на фестивалі взагалі. Ніколи в житті ще. Символ цього гурту. Дуже файно, якщо круто. Що люди, музика, на різних фестивальних майданах. Організація, все це дуже добре. Місто, воно прекрасне. Тому тут прекрасна локація для таких концертів. Головне, тут не доводиться нудьгувати ані вдень, ані вночі, бо в стародавньому Кам'янці є куди піти та на що подивитись і гостям фестивалю, і самим виконавцям. Я завжди хотів попасти на Кам'янець-Подільський, і коли до нас прийшло запрошення тут зіграти, ми
без питання, з відкритими обіймами так прийняли то запрошення. Те, що ми співаємо, у нас ехо йде аж там, це неймовірна річ. З першого разу ми влюбились в город. В место, в атмосферу. Это не коммерческий фест, где все четко по расписанию. Здесь такая свобода присутствует, как бы, и ты это даже ожидаешь. Ты знаешь, что там будет задержка в выступлении. Это нормально, это хорошо для этого фестиваля. Це здорово. Мені дуже подобається локація і атмосфера. Мені здається, що в Україні більш такого масштабу фортечних сучасних фестивалів немає. А ще республіка не лише музичний, а й мистецький фест, що й вирізняє його з-поміж десятків інших. Причому мистецько більш ніж музичний, адже фактично з республіки почалася мода і хвиля муралізму цього, який почався в Україні. Тобто там, де в Києві, наприклад, дає гроші міська, там якісь там районні адміністрації на розмальовку саме стін і будинків, то в Кам'янці-Подільському на фестивалі «Республіка» для того, щоб розмалювати спальні райони, це все спонсорується людьми, які приїжджають. Дуже сильно відрізняється від там заходу, від файного міста. У неї є такий дуже класний просвітницький пафос. А ще цьогорічний фестиваль, як запевняють його організатори, був останнім, принаймні саме у такому форматі. Тож якою бути Республіці 2018 – нині головна інтрига. Вона буде, але яка і що зміниться, ми поки що не можемо сказати, але, звичайно, треба щось міняти, тому що цю формулу ми використовуємо вже 7 років, а фестивалі в Україні все більше і більше, треба відрізнятись і бути інноваційними. Хочемо провести цей, потім видихнути і подумати про те, яким буде наступний фестиваль, де він буде, яким, скільки днів і взагалі яка буде його концепція. Тому ми чекатимемо новин від організаторів і сподіваємось, що наступного року знову закриватимемо сезон з тисячами шанувальників фестивального руху, об'єднаних спільною пристрастю до музики та пригод.